порушуєте закон, намагаєтесь уникнути відповідальності, займаєтесь шахрайством чи є учасником злочинних схем, тоді саме ви можете потрапити в об'єктив наших розслідувань. Я Лілія Куцюк і в прямому ефірі телепроект Агенції незалежних журналістських розслідувань «Клітка». Тема сьогоднішнього випуску – «Вбивці в погонах». Увага на екран. Неї повністю щелепа вилетіла. З неї набрік голови, з носа кров, з голови, вся вулиця була в крові, повністю все розбите. Ноги були скручувані. Вона лежала, ось так скручена лежала. А її потім розложили, щоб опізнати тіло, хто тут такий. Удар, хлопок, свист коліс і все. До села їхав, обганяв ту Таврію п'яний і збив жінку і полетів. Навіть не зупинився, нічого не визивав, нічого. Ці хлопці вже з Таврії стали, визвали швидку і подзвонили в міліцію. Ну, голова розплющена, голова є, так що. Я не переїхав, цей збив, а цей ззаді хтось летів, я не переїхав. На узбіччі був припаркований автомобіль КАМАЗ з причепом, який перевозив ліс. Водій легкового автомобіля Nissan Leaf рухався по правій полосі. І він дещо виїхав за межі своєї полоси, так би мовити, трохи з'їхав з узбіччя і правим боком фактично в'їхав під цей причеп КАМАЗу. Практично права сторона автомобіля взагалі зруйнована. Після зіткнення з причепом автомобіль розвернуло, винесло на зустрічну смугу. І це ще щастя, що на зустрічній смузі в цей час не було інших автомобілів. Мешкали разом, ну, ми спілкувалися, так, можливо, ми мали якісь плани, але не мешкали разом. Мене десь близько 5-6 годин попросила завести додому мою колегу, тут Наталя. Напевне, в автомобілі були її родичі, друзі. Ні, я не пам'ятаю, що там сталося, тому що я прокинувся. Прийшов до тями вже на узбіччі. Це службовий автомобіль. Департамент. Що сталося, я не можу зараз сказати. Скажи людям, де наша матуся? Мама. А чого? Це мама Ліна. Забрала білі крила і полетіла на небо. Ми традиційно працюємо в прямому ефірі. Також ви можете дивитися нас на Facebook-сторінці телеканалу TV7+, залишати свої коментарі. А разом з нашими експертами та гостями в студії ми сьогодні проведемо журналістське розслідування у дорожньо-транспортних пригодах, де фігурантами є чиновники або працівники правоохоронних органів. І незважаючи на те, що більшість справ розслідування вже завершено, у них ще є білі плями. Наші експерти. Володимир Готра, представник Хмельницької обласної прокуратури. Його колега Надія Якушко. Так. Олександр Томусяк, заступник директора територіального управління Державного бюро розслідувань у місті Хмельницький. Наталія Виноградська, журналістка, перепрошую, а також Оксана Бартунь, племінниця загиблої у ДТП, та Альона Солом'яна, сестра загиблої ДТП. І наша перша історія про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася у грудні 2019 року. Тоді неподалік міста Хмельницького збили насмерть двох людей. За кермом перебував працівник Служби безпеки. Увага на екран. 25 грудня 2019-го на автодорозі М12 Стрий Тернопіль-Кропивницький Знам'янка в межах села Прибузьке автівка збила двох людей, які переходили дорогу у невстановленому місці. Свідки кажуть, поліція і швидка їхали занадто довго.
Ми там стояли, світили. Там, щоб не світили, там ніхто не знає, що там. Так хлопці позбігалися, всі показують, що стой, стой. Летять, чорти летять, по барабану. Проте шансів вижити у потерпілих не було. Ну, голова розплющена, як голова є, тільки що хтось на переїхав. Цей збив, а десь ззаді хтось летів на переїхав. Як стало відомо, службовою автівкою ДО «Лано» скерував 28-річний оперуповноважений СБУ області. Ознак алкогольного сп'яніння у чоловіка виявлено не було. І керманич автівки, і загиблі родом з Деражні. 38-річна Наталія і 46-річний Леонід, кажуть родичі, були добрими друзями. Їх поховали на батьківщині. У Наталії залишилась сиротою 12-річна донечка. Дівчинка повторила долю своєї мами. Рано осиротіла. Яке покарання отримав винуватець трагедії та як склалась доля дівчинки? У мене питання до вас, пане Олександре. Так. Розслідували провадження працівники Державного бюро розслідувань. Так. Скажіть, будь ласка, на якій зараз воно стадії? Досудове розслідування було завершене в липні 2020 року. І обвинувальний акт був направлений до Хмельницького міськрайонного суду. Фактично, за півроку ми встановили всі обставини даної події, зібрали достатньо доказів, які підтверджували вину даного співробітника Служби безпеки України у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди. Який вирок? Вже є вирок? Ні, вироку ще нема. Дане провадження зараз на розгляді у Хмельницькому міськрайонному суді. А де перебуває підозрюв? Обвинувачений? Обвинувачений наразі перебуває на службі. Тобто він працює? Ми зверталися, так. Слідчий з клопотанням, погодженим з прокурором військової прокуратури Хмельницького регіону, зверталися до слідчого судді з клопотанням про відсторонення даного співробітника від посади, від виконання службових обов'язків, але судом було відмовлено від даного заходу забезпечення за аргументацією, що його безпосередні посадові обов'язки жодним чином не впливають на той злочин, який він вчинив. Ну як так? Тобто це вже питання до суду. Ми, слідчі, не надають оцінку рішень суду. Суд – це абсолютно незалежний орган. Тобто зараз обвинувачений, працює у Службі безпеки, виконує безпосередньо свої обов'язки. Так, до нього застосований запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, який діє на даний час. Він не має права відлучатися без дозволу суду з міста Хмельницького. Він здав паспорт громадянина України для виїзду за кордон, йому заборонено спілкуватися свідками і потерпілими. Яке покарання його чекає в разі доведення його вини в суді? Позбавлення волі на строк до 10 років. Позбавлення волі. Як на вашу думку, чому так затягується розгляд цієї справи? Питання взагалі в нашому кримінальному процесуальному кодексі. І будь-які дії обвинуваченого, які спрямовані на затягування судового розгляду, їх фактично припинити не можна, оскільки є і практики Європейського суду, і українських судів, які вимагають беззастережного забезпечення прав обвинуваченого. Якщо якимось чином обмежити його права в захисті, в поданні своїх доказів, подальшому це рішення буде визнане незаконним і скасовано. Дякую, пане Олександре. Ми вже можемо поспілкуватися з пані Наталією. Пригадайте, будь ласка, події того дня і що вас насторожило в цій ситуації? Ну, перше, я кажу, коли ми приїхали, дуже вразило, дійсно багато людей дивиться, спостерігає, і люди просто жалілися, що дуже довго не їхала поліція, і вони вимушені дуже були... Дуже довго це скільки? Ну, ніхто на цьому не акцентував, тому що вони захищали тіла. Тіла були розкидані. Хто захищав тіла? Люди, звичайні люди. Вони ставили знаки, просили у дальнобійників. Вони самі там вламали гіляки, перекривали з собою дороги, ну, щоб просто не пошкодити далі ці тіла. Коли приїхали, вже приїхала поліція, то я пригадую, що вже ми тоді на той час під'їхали. І нам ніхто не хотів нічого абсолютно коментувати, що, хто був за кермом. Ну, дуже якось так зневажливо до нас ставилися.
А що вам вдалося тоді дізнатися? На той момент ми так і не змогли дізнатися, але коли приїхали працівники ДБР, тоді ми зрозуміли, що тут щось не так, що це незвичайне ДТП. І вже потім ми дізналися, що саме винен працівник СБУ. Ну, ми ще не можемо назвати його винним, тому що ще немає вироку суду. Ну, я не називаю прізвище. Але за кермом сидів працівник Служби безпеки. Так. У нас в студії також пані Альона, це сестра загиблої, і пані Оксана, це племінниця загиблої. Скажіть, будь ласка, як ви дізналися про цю страшну трагедію? Мені мами подружка позвонила. Вони загинули ввечері, а на другий день, 12 годин, вона мені позвонила, спитала, коли я спілкувалась з тітю. Ми до того часу десь 2 дні не спілкувались. Я зрозуміла, що щось не то, побігла її шукати, а вона, ну, подружка мамина, спитала, де вона жила. І я, ну, так зрозуміла, що щось не то. Я пішла, побігла в лікарню, питала, чи в морг не привозили. Ну, сказали, що я в диражні питала, я не думала, що вони тут. А вже потім дізналися. Вона вже теж ця подружка. Пані Альона, що ви відчули, коли ви дізналися про смерть рідної людини? Я ще навіть не знала, що вона вмерла, я вже відчувала це. Яким чином? Мене в душі дуже пекло. Я розуміла, що просто вдома там щось таке сталося. Я не могла таке повірити, що мої вже сестри не було. У вашої сестрички залишилася 12-річна донечка. По суті, вона, ну, майже повторила долю своєї мами. Тому що ваша сестра також залишилася в ранньому віці. Розкажіть, будь ласка, про це. Наша мама загинула від раку в 40 років, і ми з нею жили. Ну, я була старша за нею, ми жили разом. Завжди допомагали друг другу. Це була моя сестра. І батько, і мати, і все. Бо в мене, я була сиротою, в мене нікого не було. Одна ця сестра. А з ким залишилася зараз? Де ця дівчинка? Дівчинка в інтернаті, ваша. Нам не дають дівчинки. Тобто вона не з вами? Ні, нам її не дають. А відколи вона там? Одразу після дорожньо-транспортної пригоди? Так. А чому так сталося? Ви не бажаєте її взяти ми під опіку? Ми хочемо, і ми бігали. Ми до цього часу, душа нас таки болить, що цю дитину нам не дають, забрали. А ви з'ясовували, чому саме? Яка причина? Чому вам не хочуть дати дитину під опіку? Житло не дозволяє. Не дозволяє жилплощадь. У мене однокімнатна квартира, і дочка проживає з двома маленькими дітками. Я сказала, що я піду тоді до сестри в хату жити. Там умовно магазин. Скажіть, будь ласка, чи звертався до вас підозрюваний на той час? Можливо, він якусь допомогу вам пропонував? Ні, він до мене до цього часу, я його в лице ще не бачила. Він скривається до цього часу від мене. Там були його родичі, мати приходила, батько, брат. Ну, в той час, коли сталося все, вони прийшли і падали на коліна. І я зла на них ніякого не мала, бо вже біда як случилась, то вже, ну. А нам сказала Оксана, що в попередній розмові, що ви підписували якийсь документ, так, коли вони вам пропонували вони гроші. Вони дуже з обманом до мене що підійшли, але я вже розуміла, що це обман. Я коли йшла на цей обман, я розуміла це все, бо... Ну, що це за обман? Ну, обман, вони там розказували, що вони Ангеліні допоможуть, що вони все для неї зроблять. Там, щоб... Вони пропонували вам гроші? Ні, не гроші. Вони просто допомагали, що це, ну, вони допоможуть Ангеліні там житло. Вони казали, вони клялися Богом. Вони казали, що вони дуже бояться Бога і вони будуть, вони. Знаєте, як вони казали, що це їхня дитина, це ми їхня сім'я, і вони Боже спав не лишуть. Вони дуже сильно її будуть любити і допомагати, і поставлять її на ноги. Ну там дуже багато. Ну, до цього було часу ніякої допомоги від них не було. Ви кажете, що обманом. Чому я вам так скажу, дивіться. Ну, обіцяли дуже багато. Обіцяли, що дитині буде добре, що дитина буде з нами, що все, ну, що будуть підтримувати. Ну, а в ітогі дитину от просто запхали в інтернат, нам її не віддають. Я приходжу, ну,
приїжджала не раз. Літом я постійно до неї їздила, потім почався цей карантин. Сказали, що не можна через карантин, мене прям випхали звідти. Тобто називають якісь певні причини. Ми обіцяємо, що команда наша команда візьме під особистий контроль цю ситуацію з дівчинкою. Але от у вас зараз є нагода. Є представник Державного бюро розслідувань, який власне займалися слідством. Можливо, у вас є до нього питання? Що тут? Я не маю що спитати. Я вважаю, вони свою справу зробили. Вони виявили, що він винен, правильно? Так? Так. Бо він перевищив швидкість. Тобто, якби він їхав 50-60, вони б залишились живі. Хай би там були поломані, але були б живі, правильно? Я так якого вважаю. Якого покарання очікуєте для цієї особи? У мене покарання не було з тої минути, коли загибла сестра, бо я не Бог і я не маю права цю людину наказувати. Одне, що я попросила, це просто, знаєте, як всі мої родичі, друзі, всі знайомі казали, треба квартиру. Я не треба була в нього ні квартиру, нічого. Я в нього просто попросила, будь ласка, дайте мені на газ, не в нього, щоб мами. Мами його, щоб я. Від сестричкиної хати, яка залишилась, провела газ і з цією дівчинкою жила. Мені сказали, нема. Ви розписалися в тому, що у вас немає ніяких матеріальних претензій до нього? Дивіться, як було. Перед похороном вони прийшли до нас і клялися, що там будуть допомагати, все буде хорошо, дитині буде добре. Вони дали 100 доларів і 1000 гривень. Ці люди. Мама і батько з братом його. Його в нас не було, я його побачила, він зі мною зустрівся десь через півтора місяці, по-моєму, якщо не помиляюсь, після трагедії. Півтора місяці десь пройшло, і він зі мною зустрівся, і так само сказав, що буде допомагати, буде до Ангеліни їздити. В ітогі пройшло півроку, він до неї приїхав, привіз їй, якщо я не помиляюсь, 2 футболки, кофту. І щось ще, якісь там мандарінки, допомога. Це через півроку. Тобто у вас тільки на такій усній основі є там ніякі письмові заперечення? Мама написала. Оце ж вони нам дали цих 100 доларів, 1000 гривень. Потім після похорону, через 2 дні, через 4 дні десь після похорону вони прийшли. І сказали, Альонка, ми будемо допомагати, ти ж бачите, ми дали перед похороном тих ночі. Пане Олександре, чи буде це враховано в суді? Я вам як юрист скажу, що представник не може ось так відмовитись від майбутніх цивільно-правових претензій фактичної потерпілої в доньки. Донька сама може собі обрати іншого представника, оскільки вона неповнолітня, і звернутися вже про відшкодування матеріальної і моральної шкоди. Звичайно, потерпілими на стадії досудового розслідування цивільний позов не заявлявся про відшкодування моральної і матеріальної ви шкоди. Ви чуєте? Так, потерпіла сторона, кажуть, і не заявляли. Я в суді, я подавала цивільний? Я про досудове розслідування, я за суд. Мені ніхто не сказав. Потерпілі мають право звернутися в суді на стадії підготовчого засідання. І навіть якщо вони цього не зробили, в подальшому, після прийняття судом вже рішення по суді. Це звучить як порада, так я розумію? Це звичайно, як від юриста, як від громадянина. Порада, що ви завжди маєте право добиватися відшкодування моральної і матеріальної шкоди, незалежно від того, чи ви щось підписували, чи ви комусь щось обіцяли, які ваші особисті стосунки з іншою стороною. Вас жодним чином не позбавляє права отримати відшкодування. І тим більше цього будь-які ваші дії не позбавляють цього права доньки загиблої. Пані Оксана, пані Альона, ви почули, що вам порадили, ще скажіть таке, як ви думаєте, якби обвинувачений не був працівником Служби безпеки, чи вже би був вирок в суді? Так, я думаю, так. Я ще раз повторюю, що ми обіцяємо взяти на контроль ситуацію з донечкою вашої загиблої сестри. Ми вам дуже дякуємо за участь в програмі. Тримайтеся. Вам дякую. Дуже дякуємо. А наступна наша історія про страшну дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася в селі Шибарівка Красилівського району. Зараз про ту трагедію нагадують лише квіти і лампадки на тому місці. А тут загинула 30-річна мама
двох маленьких дітей. Кермувальником автівки був поліцейський. На той момент він обіймав посаду начальника сектору реагування патрульної поліції Красилівського району. Увага на екран. Скажи людям, де наша матуся? Мама. А чого? Мама не хоче. Забрала білі крила і полетіла на небо. Через 3 місяці після ДТП мати Олени каже, слідчий нічого толком не розповідає. У ДТП звинувачує загиблу доньку. Ми сказали, що вона сама під колеса скосунулась. Що вона сама. Це хто вам так сказав, що вона сама під колеса кинулась? Слідчий. Що вина не доказана, ну кажуть, що вона сама під колеса всунула. Як вона могла сама під колеса всунути? Вона йшла, а що він їхав помалу, він побачив перед собою тільки 50 метрів, як вона йшла. Вела велосипеда. О, ну він не, я кажу, а як я, ну я собі думаю, а як можна її не побачити? Біла курточка, сіра шапка, рюкзак на плечах, на рюкзакові така червона, ну, отражательна, я не знаю, на плечах. І веде велосипеда. Він її так протягнув, що скинув колготи, скинув туфлі, закачав штани, носки поскидав з них. І стільки проволік її. То як, якщо він помало їхав? І стільки проволокти, то теж? Тормозного пути не було. А, так. Да. Все. Це він приходив до вас? Ні. За 50 метрів вона любу машину спинить. Батько загиблої каже, того дня поліцейський, який збив його доньку, випивав з колегами. Він не вірить висновкам експертизи, що той був тверезий. Люди бачили, що він виходив з конвалії, він якесь повищення, ну яке, не знаю, чи звання, чи що він там відмічали. Його посадили в машину, ну люди ж чули раз, кажуть, ну люди чули, що... Каже, що він тільки, як він ще, я не знаю, ну це його до першого стопав йому їхати. Сусіди ж стверджують, Олену намагаються зробити наркоманкою та п'яницею, а справу поховати. Замнуть, хочуть зам'яти, що ви не бачите, хочуть зробити її вину. Дитина вела велосипеда, вела, не їхала, а вела по обочині велосипеда. І зараз кажуть, що вона кинулася. І ще. Ну це реально щось можна сказати. Це заминають слідство, роблять його, ще роблять винним. Це взагалі не по-чоловічості. Вона на роботу ходила, хто там каже, що якась наркоманка, чи там алкаші, чи що. Це абсурд. Це люди вже не мають про що балакати просто. Олену поховали в її рідному селі Мовчани. Попрощатися зібралися всі односельці. В неї залишились батьки і 2 дітей. На той час донечці було 5 років, а сину – 11. У нашій студії батьки загиблої Олени – Наталія та Сергій Шило. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, чому ви в той вечір виїхали до доньки? Що сталося? Ну, сталося те, що... В неї постійно, ну, коротше, в велосипеді спущене колесо переднє. Вона їхала додому велосипедом? Так, да, вона їхала, доїхала там до, як то його... На шинному покажу. Так, там вона докачала. Ну, воно швидко спустило. Вона йшла вже тут, пішки не йшла, вона вела його в руках. І, ну, вона вела, а потім вона подзвонила до жінки, каже, що чи до матері. Хай батько вибезе на собі, щоб не йти пішки, бо 7 кілометрів ще було, треба було йти. Тобто ви виїхали навпроти? Так, да, я ну, буквально ну, хай 30 хвилин, бо більше там вже не можна було скільки їхати. Виїжджаю так за поворота, дивлюся, машини стоять, міліцейські, поліцейські ще тати, і скоро стоїть все блика. Я вже так мене щось як то, ну не знаю. Доїжджаю, так, да. Битив так лежить. Ну, як, ну, метрів, я не знаю, 10 чи 12, вони тоді мірили, я вже навіть не пам'ятаю, ну, 10 то точно десь. І велосипед впереді неї лежить, ще впереді неї лежить велосипед. Заднє... Ви саме... пізнали, що це була ваша донька? Так, бо я, ну, як їхав, я ж ради такого... Велосипед розбитий, тільки одне колесо розбите, всього. А її просто, він її підняв на капот,
аж на стекло назад, вона чуть-чуть не перелетіла назад. Тобто він її протягнув по воді, він її протягнув ударом цим, і він її, як сказати, він вже не тормозив. Там тормозного путі зовсім не було. Він вже просто його, її спинив ту машину, просто вона, ну, збавив газ, і вона сама, як ти казав, остановилася. На місці події тоді була і журналіст пані Наталю. Скажіть, будь ласка, що ви тоді побачили, коли приїхали на місце? Ну, чесно кажучи, є багато свідків. Свідки були шоковані, бо йшов вже тоді четвертий місяць після ДТП, а їх жодного не опитали. Люди нам казали, допоможіть, ну хай нас опитають. Ми маємо інформацію. Нам сказали, що крім цієї машини була ще одна машина. Тобто за цією машиною зразу їхала інша машина. Це є люди, це два чоловіка, які особисто це бачили. Вони кажуть, ми вийшли, ми вибігли. Але той вийшов чоловік з машини, яка стояла за цим, який збив жінку, привітався з ним, сів в машину і поїхав. Тобто є свідок ДТП, можливо, є відеозапис цього, але цього ніхто не шукав, тому що ніхто не опитав навіть свідків. Я не знаю, що на який вже зараз момент ця ситуація. У нас є представники обласної прокуратури. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи відомо вам, був водій в стані алкогольного сп'яніння чи ні? Вже є результати? Він був освідуваний на момент вчинення ДТП з участю, тобто присутності понятих працівників ДБР, слідчих, які працювали на місці, був освідуваний за допомогою спеціальної. Вибачте, а які поняті могли бути? Просто його люди, дивно, були понятими. Можна бути або з нас хтось, або, ну, При нагоді, давайте запрошу вас, будь-який зручний для вас момент, що ви приїхали чи в прокуратуру обласну, чи в ДБР, щоб ви детально ознайомились з матеріалами кримінального провадження. Я просто не хочу на загал і не маю права розголошувати. Це вже більше року пройшло, ви ще не ознайомлені з матеріалами провадження. Ознайомтеся, будь ласка, детально з матеріалами справи, і ми з вами можемо плідно разом з слідчими, з керівниками слідчого підрозділу, з процесуальним керівництвом, ми можемо вам наочно продемонструвати результати, які є здобуті, і можемо з вами обсудити, тобто пояснити вам, чого така ситуація, якщо більше року там і так далі. Тобто я просто не маю права зрозуміти правильно, не маю права зараз розголошувати. Ви обов'язково зустрінетеся, ви почули, так? Вам пан Володимир обіцяв, що ви обов'язково зустрінетесь, поспілкуєтесь. І все ж таки, скажіть, він перебував в стані алкогольного сп'яніння водій чи ні? Згідно наявних в матеріалах кримінального провадження документах, він в стані алкогольного сп'яніння наркотичного не перебував. Який статус зараз в кримінальному провадженні цієї особи? Фактично зараз ця особа перебуває в статусі свідка. Підозра. Тобто він навіть не підозрюваний? Підозра не оголошується. Вже минуло більше року? Так. Чому така ситуація? Триває комплекс призначених експертиз, по-перше. По-друге, заплановано ряд важливих, тобто, ну, зрозумійте правильно, процес документування ДТП, він передбачає ряд експертиз, яка призначається одна після одної. Вже є якісь висновки якихось експертиз? Що ви нам можете розповісти? Що ви можете розповісти батькам зараз? Більшість висновків експертиз вже готова. Залишилося один невеличкий вирішальний крок для того, щоб повністю з'ясувати всю картину. Який це крок? Це крок проведення, ну я би просто не хотів розголошувати його, тому що нашу передачу може дивитися так само інша сторона. Тобто, щоб ми... Ну це зрозуміло. Да. Тобто, я ще раз, щоб ми не порушували чиїсь права і не порушували законодавство, я пропоную з захисником, якщо у вас є з представником, вірніше, нема, значить буде залучений безкоштовний, і ми сядемо детально, все пояснимо, розкладемо всі... Пані Наталя, ваші а з вами дякую, пане Володимире, пане, з вами спілкувалися слідчі? Можливо, ви є визнані потерпілими в цьому провадженні? Ми нас запрошували. Так, вони були. Ви принесли з собою, да, що ви принесли? Запрошували. Собою? А я бачу, що фотографії ви принесли, так? Фотографії, це мені. Фотографії і тут все, експертиза. Це ваша донечка, так? Да, ви можете витягнути? Це моя донечка. Це моя донечка. Мама, цих двох діточок. Цих двох діточок мама. Дівчинка і хлопчик залишилися, да, вас у початку. На даний час дівчинці 6 років. 11 лютого було 6 років. А синові 28 червня. Вони зараз з вами, ці дітки? Так, да, хвалити Бога, діти з нами. Ми присудили нам дітей. Виходили, так, да, ми довго ходили. Бо та, як
питає, її зробили винуватою, що вона наркоманка. Тобто мене, зробили винуватою? Хто про таке говорив вам? Я не знаю, ну всі почали балакати, і видно, від нього пішло. Я не знаю. Ми не знаємо. Дозвольте, будь ласка, звичайно. Згідно матеріалів кримінального провадження на момент ДТП слідів алкоголю чи будь-яких наркотичних засобів в крові потерпілої не було. Не було. Ну а що? Там, ну я не знаю хто, ну вони зараз не признаються, ну таксіст стояв там, вони його сконвалі, він вийшов. Ну, давайте ми при нагоді, будь ласка, ну, щоб ви зрозумієте правильно, що нашу передачу як дивляться люди, яким це цікаво з різних моментів. Зрозумієте правильно? Не поняв. Скажіть, будь ласка, а де зараз перебуває ця особа, яка була за кермом? Да, ми не можемо назвати його підозрюваним. Ця особа перебуває на службі. Тобто він працює в поліції? Так. Продовжує виконувати свої обов'язки? Так. Чинним законодавством, на жаль, не передбачено на даному етапі чи за таким фактом вжиття певних заходів. Тобто тільки в випадку набуття статусу підозрюваного можливо внести клопотання до суду про відсторонення його від займаної посади на певний проміжок часу. А що заважає це зробити? Це треба, щоб він набув статусу підозрюваного. Тобто повідомити про підозру. Ви сказали про те, що ще необхідно декілька провести процесуальних дій, щоб він набув статусу підозрюваного. Тобто є перспектива в тому, що він буде підозрюваним, справа розслідування у цій справі швидко завершиться і буде спрямовано до суду з обвинувальним актом. Перспектива, зрозуміти правильно, що тут ще залежить від певних висновків певних експертів, висновків експертиз. Тобто, як на мене особисто, то я б відповідь на ваше запитання дав позитивно. Скажіть, будь ласка, пане, да, звичайно. Ми теж намагалися з ним зустрітися, приїхали додому, сусіди кажуть, він вдома. Ми їх стукали і гукали, але нам двері ніхто не відчинив. Ми двічі це робили, результат був той же самий, в різні дні приїжджали. Приїхали на роботу, вийшов його начальник, сказав, да, він дійсно працює, але ми його відсторонили від роботи з людьми. Тобто він працює з паперами. І тут ми стаємо свідками, випадково стаємо свідками розмови. Виходить, що він цієї ночі він був в засаді сидів. Ми питаємо, то, а який же він був в засаді? Ну, з паперами він сидів чи що? Ну, тобто... А у вас не виникла така думка, що просто керівництво поліції покриває? Ну, я конкретно задавала це питання. Кажу, ви зараз намагаєтесь його покривати? Він дуже хороша людина, в нього сім'я, він дуже хороший. Ну, зачекайте, немає людини, людину вбито. Пані Наталі, пане Сергію, скажіть, будь ласка, чи спілкувався він з вами? Чи приходив, ви просив вибачення, можливо, якусь допомогу пропонував? Було таке? Приїхали батьки перший раз на 8 березня. Ні, не перший раз. Ввечері, як привезли з моргу, то вони, то батьки... люди були, вони приїхали ввечері, батьки його. Його не було. Дали на похорон мені 10 тисяч гривень. А сам він з вами не спілкувався? Це вже більше року пройшло ні, і так? Ні. Це трошки він врем'я, я не знаю, чи він боявся. Чи як? Мій був раз, батьки приїхали, і він повинен бути був. Ну він не приїхав, він видно десь тут, в Красилові пересадів, і його не було. От у вас є можливість зараз в прямому ефірі звернутися до нього. Що би ви йому сказали? То він два рази був. Таке вже потім приходив і це ось до вже рік, як відмітили рік. На другий день він приїжджав. Ми в суботу зробили роковину за Ленку, а в неділю він приїхав і дав 5 тисяч. Ну, гроші дав гроші. Вам лучше треба ці гроші. І я до нього сказала, кажу, Саша, скажи мені, скажи мені, чому так сталося? Хіба ти її не бачив? Я був тверезий. Якщо ти був, кажу, тверезий, я до нього казала, якщо ти був тверезий, чому ти не вийшов? Я ж просила, вийди. Я сидів в машині. А тут, кажу, його повезли на експертизу. А він каже, я сидів в машині. Кому? Пане Володимире, чи можемо говорити кому про вірити? Те, з якою швидкістю він вірити? Їхав, де він перебував? І чи міг він бачити пішохода на дорозі?
Ну, ось, це, в принципі, відповідь на ваше запитання. Це є майбутній комплекс цих процесуальних дій. Тобто це ви ще маєте з'ясувати? Так. Це, да, ми після тих проведених експертиз, які були проведені, тобто мається експертиз на предмет справності, там, механізмів автомобіля, інших там елементів і так далі. Наступний момент буде вже проведення безпосередньо слідчих процесуальних дій на встановлення відстані, швидкості, видимості і інших, тобто розвитку момента ДТП і відповідності дій водія правилам дорожнього руху з моменту розвитку, чи виникнення небезпеки, чи розвитку ДТП. Він не чинить ніяких перешкод в слідстві? В принципі, на виклики з'являється, як таких відомостей, що він десь сховався, переховувався. А кримінальне провадження розслідується зараз за якою статтею? 286 частина 2 Кримінального кодексу України. Яке його покарання очікує, якщо буде його доведено вину в суді? У випадку доведення вини судом від 3 до 8 років позбавлення волі. Це вже як прокуратура, да, буде просити це суд? Згідно санкції частини 2 статті 286 Кримінального кодексу. Вас влаштовує таке, покарання? 3 роки це. Роки дають, вибачте, що я так скажу. Так. Якусь собачку чи котика заб'ють, то дають 3 роки. А це людина. І оставила 2 дітей маленьких. У мене ж теж не роки, не 20 років, ні. Не дай Бог, доводиться чимало сил витрачати енергії, коштів на виховання. Ми вважаємо сили терпіння, йому, щоб ви могли підняти їх на ноги. Це так буде, тут воно, це воно просто, як вам сказати, з виховання таке буде, що йому дали 3 роки, він там собі. Ну, ми обов'язково ще прослідкуємо за цим кримінальним провадженням. Ми повідомимо обов'язково наших телеглядачів про те, чим закінчилася ця історія. І дуже сподіваємося, я думаю, ви і вся наша команда на об'єктивному розслідуванні і на справедливому покаранні для цієї людини. Ми дуже дякуємо вам за мужність, за сили, за те, що ви приїхали до нас на програму. Ми вам бажаємо терпіння і ще багато-багато енергії для того, щоб виростити ваших онучат, які залишилися сиротами. А наступна наша історія про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася 3 роки тому неподалік Хмельницького. За кермом автомобіля перебував очільник освітян Хмельницького. Автівка з'їхала у припаркований КАМАЗ, і внаслідок зіткнення загинуло 2 людей. 3 дітей і 1 доросла пасажирка потрапили до лікарні. Увага на екран. У ніч на 30 травня 2018-го на Вінницькому шосе поблизу Хмельницького сталася смертельна аварія. Легковий Nissan Leaf врізався в вантажівку КАМАЗ. Як стало відомо, службовою автівкою Nissan Leaf кермував 38-річний директор департаменту освіти і науки Хмельницької міськради Роман Миколаїв. На узбіччі був припаркований автомобіль КАМАЗ з причепом, який перевозив ліс. Водій легкового автомобіля Nissan Leaf рухався по правій полосі, і він дещо виїхав за межі своєї полоси, так би мовити, трохи з'їхав з узбіччя і правим боком фактично в'їхав під цей причеп КАМАЗу. Практично права сторона автомобіля взагалі зруйнована. Після зіткнення з причепом автомобіль розвернуло, винесло на зустрічну смугу. Це ще щастя, що на зустрічній смузі в цей час не було інших автомобілів. У салоні легковика перебувало 4 дорослих і 3 дітей. Зокрема, завідуюча садочку номер 53 Наталія Докторук, методистка департаменту Антоніна Мандзюк і її чоловік Олександр Мандзюк. 33-річна Наталія і 32-річний Олександр загинули. Маємо 2 загиблих. Одна з загиблих – це теж працівниця бюджетної установи, дитячий садочок номер 53, Наталія Докторук. Власне, Миколаїв і Докторук десь півроку часу приблизно жили в цивільному шлюбі. Минулого тижня відсвяткували зручно і планували в червні місяці одружитися. Проте сам Миколаїв після ДТП розповідав зовсім протилежне. Мовляв, людей, які були в салоні, майже не знає. Ми не мешкали разом, ми спілкувалися, так, можливо, ми мали якісь плани,
але ми не мешкали разом. Мене десь близько 5-6 годин попросила завести додому моя колега, докторук Наталя. Напевне, в автомобілі були її родичі, друзі. Ні, я не пам'ятаю, що там сталося, тому що я прокинувся, то прийшов до тями вже на узбіччі. А чий це автомобіль? Це службовий автомобіль. Чий? Департамент. Що сталося, я не можу зараз сказати. Рідна сестра загиблого в ДТП 32-річного Олександра каже, Миколай був на святкуванні дня народження доньки загиблої Наталії і після гулянки віз всіх додому. Ну, за рулем хто сидів? Подружки чоловік? За рулем машини був подружки, її подружки чоловіка, але я її не знаю. Ну, чи ухажур, я ж не знаю їх лиця навіть. Саша мені ніколи на цю машину не сідає за руль. Тим більше, що він пив. Троє дітей і одна жінка потрапили до лікарні. Майже на межі життя і смерті тоді опинилась донька подружжя Мандзюків, 11-річна Вікторія. Дівчинка перенесла декілька операцій, які проводили і окулісти, і травматологи, і урологи. В першу чергу у неї масивна заблюшена гематома, за якої, скажімо так, вона може померти. Вот, там перелом таза и, скорее всего, будет пошкоджена нерка и мочевой. Но мочевой у них, скорее всего, нет, потому что там по УЗИ видно, что он не пошкоджен. Ну, массивная гематурия. Около литра крови она уже потеряла, а уже до того она еще больше потеряла. Гемодинамика нестабильная у нее. Давление самостоятельно не держит. Плюс перелом плеча тяжелейший с вывихом ключицы, с массивным таким скольчатым переломом плеча. Перелом ребер справа, повреждение легеневой тканины в плане гемопневмоторакс, дренажку поставили. Лалычка шьют ей, и плюс пошкоджена роговица, которая неизвестно, как дальше будем уже оперировать, но это надо тоже это все делать. Окулисты есть, вот сейчас, может быть, будет это еще. У суді Роман Миколаїв визнав, що вживав алкоголь до того, як сісти за кермо автомобіля. За його словами, він випив 3 келихи шампанського. Дослідження показали, що в крові чиновника виявили 0,61 проміли алкоголю, при допустимій нормі 0,2 проміли. Пізніше суд визнав Романа Миколаєва винуватим у вчиненні злочину, передбачуваного частиною 3 статтею 286 Кримінального кодексу України, та призначив йому покарання – 6 років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк 3 роки. Нині вирок оскаржений у Тернопільському апеляційному суді. Історія вразила багатьох і скалічила долі. Ми запрошували на нашу програму маму потерпілої дівчинки, яка отримала найважкіші травми у цій дорожньо-транспортній пригоді. Наразі мама з дівчинкою перебувають у київській лікарні, вони закінчують лікування. Нам вдалося поспілкуватися з Антоніною телефоном. Увага на екран. Ми наразі в Києві, завтра нам знімають шви, тому... Тому ми робили плече, ми ще, як вам сказати, я займаюся донькою, тому в мене є про що думати, про що хвилюватися і відновлювати в пам'яті те, що воно ніколи не забудеться, але ще раз переживати ті хвилини, дійсно немає здоров'я. Ми впевненими маленькими кроками, але ми рухаємося вперед. Наразі ми вже зробили плече таке, що воно має і м'язи, і хоча б шкіра трішки... схожа на таке ж до реальності. Тому ми рухаємося вперед. Тому, знаєте, тому чесно вам скажу відверто, якби воно ніколи не забудеться, ця рана назавжди залишиться в серці, таке якби якесь чи покарання, то я не знаю, чи така якась доленосна така ситуація, яка змінила повністю наше життя, воно зупинилося 3 роки тому. Мені важко зараз це згадувати. Я зараз краще хочу бути на позитиві біля своєї доньки. Зараз я почну знову в цьому копатися, і в мене вже і так руки трусяться, вже серце колотає. Ну, мені важко. Ми чули про те, що чиновника засуджено до 6 років позбавлення волі. Пані Надію, ми знаємо, що прокуратура оскаржила цей вирок в апеляційному суді. Чому? Так.
Ну, оскаржили, оскільки прокурор орієнтувала суд на 9 років позбавлення волі з додатковою мірою покарання в 3 роки, максимально додаткову міру покарання. Ось, але оскільки судом надано менше того покарання, який орієнтувала суд прокурор, то тому і оскаржили, оскільки не погоджуємося. А не погоджується прокуратура, я підтримувала публічне обвинувачення у справі. Тобто ви особисто так, були обвинувачуємо у справі? Так, публічне обвинувачення до цього часу підтримую, як і в апеляційному суді. З рахуванням того, що, як вже зазначено було, не буду повторюватися, це двоє людей загинуло, яких не повернеш. Троє діток отримало тяжкі тілесні ушкодження. І Антоніна Мазюк отримала середньої важкості тілесні ушкодження. І саме тому прокуратура оскаржила. Крім того, звичайно, обтяжуюча обставина по справі, згідно статті 67, це вчинення злочину в стані алкогольного сп'яніння, безперечно. Ну і часткове відшкодування збитків. Не все було відшкодовано потерпілим. А хто звертався до суду з позовом про відшкодування збитків? Усі потерпіли, усі без потерпілі. Виключення. Так. Як представники діток, в інтересах діток, так і особисто себе зверталися. Навіть загинула в дорожньо-транспортній пригоді докторук Наталія. Зверталися до суду з позовом її батьки і її сестра. Крім того, були відшкодовані добровільно Миколаєвим збитки. Він зараз перебуває у СІЗО, Хмельницькому. Міста Хмельницького, так. Апеляційний суд в Тернопільщині. Тернопільський. Чому в Тернопільській? Тому що на момент досудового розслідування було ряду клопотань з боку сторони обвинувачення. І оскільки в нас в Хмельницькому апеляційному суді є 7 суддів, які розглядають провадження в кримінальній палаті, з них близько п'яти брали участь як слідчі судді. Тому це, згідно статті 76, виключає їхню можливість розгляду такого провадження по суті. І оскільки колегія складається з 3 чоловік, залишилося 2, які не брали участь як слідчі судді в досудовому розслідуванні, то тому Верховний суд визначив розглядати апеляційні скарги на Тернопільському апеляційному суду. От скажіть, будь ласка, трошки арифметики. Йому дали, суд дав 6 років. Так. 6 років з так. Позбавленням права керування транспортними засобами. Три. Максимально. Роки. Максимально. Так. Скільки він вже перебуває в СІЗО? Три роки. Три роки. Так. Ці три роки в СІЗО будуть йому зараховані у вирок? Так. Тобто, три роки буде зараховано. Тобто, по суті, якщо апеляційний суд не змінить, залишить вирок попереднього суду без змін, може сказати, що він вже три роки відсидів. Так. Через три роки він вийде на волю і що, знову сяде за кермо? Ну, окрім того, я повторюся, було судом призначено додаткову міру покарання. Він ще буде відбувати три роки додаткову міру покарання, позбавлення права керування транспортним засобом. Тобто після відбуття так, основного значить, покарання так, ще так. 3 роки він не буде мати права так, керувати автомобілем. Так. Ми також знаємо і бачили в сюжеті, що мова йде про службовий автомобіль. Так. Він перебував в службовому автомобілі. Чи зверталася, чи звертався власник цього автомобіля, це, я так розумію, міська рада? Так? Департамент. Департамент охорони, освіти. Чи звертався про відшкодування шкоди? Там же ж того автомобіля, власне, майже нічого. Нема пошкоджений. Нема. Автомобіль, да, вщент розбитий, бачили в сюжеті. Так, зверталась. Зверталась департамент з позовом відповідний вартості автомобіля. Близько, я так орієнтовно скажу, близько 400 тисяч гривень звертались в підготовчому судовому засіданні, але судом було відмовлено з тих причин, що під час досудового розслідування ні Хмельницька міська рада, ні департамент не визнані потерпілими. Тому почекайте, це ж державне майно, ну, майно комунальної власності. Підготовчому судовому засіданні я процитувала. Тобто наразі було озвучено в судовому засіданні, що департамент освіти, звичайно, буде звертатися з таким позовом після того, коли вирок набере законну силу. Ось я вам дала відповідь на це питання. Ваша позиція в суді буде однозначна. Ви наполягаєте на? На 9 років позбавлення волі. Так, 9 років. І, звичайно, ми не відмовляємося і не будемо відмовлятися. Щодо такої міри покарання в судових дебатах, підтримала прокурора лише представник потерпілої Мандзюк. Всі інші потерпілі покладалися на розсуд суду. До нас долучилися
Олександр Лавренчук, старший інспектор відділу організації діяльності груп реагування патрульної поліції. І Ігор Лижнюк, начальник відділу розшуку та опрацювання матеріалів дорожньо-транспортних пригод управління патрульної поліції Хмельницької області. Вітаємо вас. Вітаю. Ще одна історія про чергову смерть під колесами сталася недалеко від села Війтівці. За кермом автомобіля перебував поліцейський. Увага на екран. 22 лютого близько 20-ї години 24-річний працівник поліції скоїв смертельну ДТП і втік з місця пригоди. 50-річна жителька села Писарівка померла від отриманих травм на місці події. В неї повністю щелепа вилетіла. У неї набрік голови, з носа кров, з голови, вся в лиці була в крові, повністю все розбите. Ноги були скручувані. Вона лежала, от так скручена лежала. А її потім розложили, щоб опізнати тіло, хто тут такий. Підозрюваного розшукали і затримали колеги. Експертиза встановила, поліціянт кермував автівкою у стані алкогольного сп'яніння. Свідки події стверджують, ще й летів на шаленій швидкості. Удар, хлопок, свист коліс і все. До села їхав, обганяв ту таврію п'яний і збив жінку і полетів. Він навіть не зупинився, нічого не визивав, нічого. Ці хлопці вже з таврії стали, визвали швидку і позвонили в міліцію. Правоохоронці оголосили план перехоплення. Вже за 40 хвилин таки знайшли автомобіль. У провулку з вимкненими фарами. В автомобілі – правоохоронця із товаришами. По факту смертельного ДТП досудове розслідування проводять слідчі ДБР. Встановлено, що поліцейський керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За результатами медичного освідування, концентрація алкоголю у крові водія становила 0,57 проміле. За волею обставин в один день рідні поховали жінку, а за кілька годин підозрюваного у вбивстві суд позбавив погонів і відправив під варту. Передбачено статтею 286 читання другого кримінального кодексу України за поміжний захід у вигляді тримання під вартою на строк по 23 квітня 2021 року. Рідні загиблої сподіваються, що суд покарає винного і запроторить його за грати не менш як на 8 років. Оце моя мама. Остання фотка, яка в мене є. Яка вона жива. Вам тяжко? Мені дуже тяжко. Я потеряв тата, я потеряв маму. У мене лишилось тільки 3 сестри. Більше кого в мене нема. Пані Наталі, ви як журналіст перебували і на місці події, і коли обирався запобіжний захід водієві. Що можете розказати? Багато чого. Свідки кажуть, що саме цей правоохоронець, він напередодні гуляв декілька днів. Побили чоловіка, розбили вікна в іншій хаті. Ну і це було як таке вже логічне завершення такий його прогулянки, назвемо так. Насправді шокувало інше. Коли ми прийшли в суд, де обирався запобіжний захід, його зухвалість. Коли я його запитала, чи не хоче він просто попросити пробачення, як мінімум, він нічого не сказав. Зате в нього була дуже цікава відмовка, чому він втік з місця події. Виходить, що коли він наїхав на жінку, по суті її переїхав, його товаришеві стало погано від побаченого. І він поїхав... Це він так пояснював, чому він залишив так, місце, так. Бо стало пасажирком. Він поїхав шукати аптеку. Ну, аптеку він не знайшов, а заїхав в якийсь тупік, погасив фари і там собі сидів, поки його не знайшли колеги. Ось таке було в нього пояснення. Тобто йому було все рівно, чи помирає та жінка, чи жива вона, чи померла. Йому саме головне, що товаришу стало погано від побаченого. Дякую. Розслідуванням цього кримінального провадження в нас займається Державне бюро розслідувань. Так, пане Олександре? Ми негайно відреагували на дану подію, отримавши від колег з поліції інформацію, що дорожньо-транспортну пригоду вчинив саме співробітник поліції, і він є нашим суб'єктом. Група слідчих виїхала на місце пригоди, частина слідчих залишилась проводити огляд місця події, працювати з очевидцями. Інші слідчі за допомогою колег з національної поліції встановили місце перебування підозрюваного. Він негайно його. Він намагався втекти, але його колеги заблокували, встановили і повідомили нам його місце знаходження.
І ми вже до нього відповідно застосували такий тимчасовий захід забезпечення, як затримання в порядку статті 207. Він зараз перебуває під вартою. В подальшому так, звернулися з клопотанням до слідчого судді про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без внесення застави. Нас колеги з прокуратури підтримали, погодили клопотання, підтримали його в суді, і підозрюваного обрано даний запобіжний захід. Крім того, його відсторонено. Відсторонили його від виконання службових обов'язків, і він перебуває в слідчому ізоляторі. Ну, добре, хоч цього відсторонили, знаєте. Не можна в його випадку. І взагалі, я хочу сказати, що принципова позиція Державного бюро розслідувань, і нас підтримують колеги і з Хмельницької прокуратури, і з інших обласних прокуратур, оскільки ми свою діяльність поширюємо на 5 областей. Принципова позиція, якщо правопорушник, наш суб'єкт, чинив злочин ДТП в стані алкогольного сп'яніння, чи він зник з місця події, ми обов'язково затримуємо його в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, поміщаємо його в ізолятор тимчасового тримання, звертаємося до слідчого судді з клопотанням про обрання запобіжного заходу. Жодного і терпимості ну, до що, таких випадків. Що, власне, і відбулося. Випадків, да? Ну, на жаль, ми не можемо це сказати по факту ДТП в Красилівському районі, яке ми перед цим розглядали. Водій був в стані тверезий, і з місця події він не зник. Ми ну, теж оцінюємо поведінку. Сподіваємося, що і в цій справі також суд винесе, що це обов'язково розслідування дійде до суда. Ну, ми гарантуємо об'єктивне розслідування і максимально стислі сроки. Дякуємо, пане Олександре. Ще одне ДТП шокувало мешканців Шепетівки. Там увечері на пішохідному переході автомобіль збив двох жінок, які поверталися додому і переходили на зелене світло світлофора. Це були медсестри 34 і 35 років Шепетівської районної лікарні. В той день вони після зміни йшли додому і нічого не відчувало біди. Водій навіть не намагався загальмувати, щоб уникнути зіткнення. На повній швидкості він збив жінок і втік. За кермом злощасної Кіа перебував заступник начальника Шепетівського відділу філії центру пробації. Увага на екран. Ого, я вбив! Чувак, вбив на пішохідному переході. А сам мертвий і вже змився. Мисли мертвий. Ну, є, видно, такий, що він випивший. А та його номер валяється? Так, його номер, от машина, він змився. Номер розглядайте, ви хочете забирати. Потерпілих у край важкому стані госпіталізували до Шепетівської районної лікарні. В одній із пацієнтки вона отримала закриту черепну вузлову травму, забіленого мозку, перелом черепа. Друга пацієнтка отримала закритий перелом тазу, множинні забої тіла. Потерпіло з переламом черепа і черепно-мозковою травмою після надання допомоги одразу перевели до відділення нейрохірургії Хмельницької обласної клінічної лікарні. Наталя, друга потерпіла, потребуватиме довготривалого лікування. Жінка пам'ятає, як водій після ДТП шукав номерний знак своєї автівки і навіть не звертав увагу на травмованих жінок. Нагнувся наді мною, ну, не знаю, що він хотів. Подивився просто і пішов. Люди почали кричати. Понятно, що не може. Понятно, що людина була неадекватна. Тим більше там такий пішохідний перехід, що з усіх сторін видно добре. По даному факту слідчі ДБР порушили кримінальне провадження. Кажуть, чиновник спочатку переховувався, а потім вночі сам з'явився до поліції і зізнався у скоєному. Під час досудового розслідування чиновник був під домашнім арештом. За скоєне йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Пане Олександре, це ваша справа, так? Так. Що так. Ви можете сказати по цій справі? Аналогічно, як було ситуації в Волочиському районі, ми негайно виїхали на місце події, так само за допомогою колег з Нацполіції встановили місце знаходження особи, яка обвинувачена на даний час, затримали її в порядку статті 208, звернулися до суду з клопотанням. Суд обрав запобіжний захід у вигляді домашнього арешту.
надзвичайно короткі сроки ми закінчили досудове розслідування у даному провадженні і спрямували його до суду. А скажіть, будь ласка, чи багато ви розслідуєте кримінальних проваджень, де фігурантами є працівники правоохоронних органів і саме обвинувачуються у порушенні правил дорожнього руху? В принципі, в нас кримінальні провадження розслідуються виключно щодо працівників правоохоронних органів, вищих посадових осіб, а також військові злочини. ДТП достатньо часто відбуваються. Я думаю, що ми десь 4-5 проваджень щодо ДТП щороку спрямовуємо до суду. По саме за участі? По Хмельницькій області. Звичайно, працівники правоохоронного органу. Але потрібно враховувати, що поняття «працівник правоохоронного органу» – це не тільки співробітник поліції. Да, чи... ну ми бачимо. Але і майстер лісу. І працівник центру пробації, і працівник виправної колонії, і військовослужбовець Національної гвардії. Але достатньо поширені. А екологічної служби теж працівник правоохоронного? Так. Скажіть, ну, пане Олександре, чи всі водії, які, от про яких ми зараз говоримо, так, які фігурантами, чи всіх їх вдалося відшукати, чи дехто перебуває ще в розшуку? Нема в нас дорожньо-транспортних пригод не розкритих. Фігуранти всі встановлені. В одному випадку їм повідомлено про підозру, скеровано провадження до суду. В другому випадку вони перебувають на даний час в процесуальному статусі свідка. Але так само, як вже пояснив мій колега Володимир Володимирович, що в процесі досудового розслідування в разі наявності достатніх доказів, щоб повідомити особу про підозру, ми без виключення повідомляємо таким особам. Пане Володимире, багато є таких проваджень по ДТП, де фігуранти не розшукані, ще розшукуються? От саме по категорії чиновники, працівники правоохоронних органів? Проваджень за фактами ДТП, які підслідні слідчим Державного бюро розслідувань, у нас таких, тобто де б не було встановлені учасники чи водії, у нас таких проваджень немає. У нас є дійсно провадження, які скеровані до суду, де повідомлено про підозру, є провадження, яких об'єктивно кропітка робота слідчої процесуальна, експертів, інших додаткових допоміжних служб з метою об'єктивного розслідування і у випадку наявності достатніх доказів, повідомлення про підозру і вжиття відповідних заходів забезпечення. Дякую. Я думаю, що ви звернули увагу, що в нашій кліці є сьогодні кайданки і... це нас таке попередження нашої програми про те, що якщо хтось уникає відповідальності за вчинення злочинів, особливо ті категорії осіб, про які ми сьогодні говоримо, то на них обов'язково чекають отака річ, яка зараз висить у нас на клітці. Це кайданки. Ми не дарма вибрали два останніх факти, про які говорили по Шепетівщині і по Вітівцях, тому що ми вбачаємо, що там є маса порушень правил дорожнього руху, в тому числі і те, що водії перебували і в стані алкогольного сп'яніння, і залишили місце ДТП. Сьогодні ми також поговоримо про те, що в Україні з 17 березня посилено відповідальність за порушення правил дорожнього руху. Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, чи Квик, як саме змінилася відповідальність, за які порушення і що чекає порушників таких? Ну, слід зазначити, що доволі таки велика кількість змін до правил дорожнього руху наступило 17 числа, але вони всі зараз є в вільному доступі. Варто б зазначити в тему програми, це зміну відповідальності за керування в стані алкогольного сп'яніння, відповідальність, за що передбачена статтею 130 Кодексу про адміністративні правопорушення і її частинами, зокрема. Це у нас, якщо раніше було 10 200 гривень з позбавлення... Це за першу. За першу частину, позбавлення права керування протягом на рік. Зараз у нас відповідальність починається з 17 тисяч гривень. Це точно виноситься вирок судом. Крім того, доволі таки суттєвим є збільшення санкція за керування особою, яка вже раніше була позбавлена права керування судом за керування в стані алкогольного сп'яніння. Якщо раніше ми говорили про 510 гривень, сьогодні вже починається з 20 400 гривень. Тобто для... суттєве підвищення. От ми якраз на екранах можемо бачити таке порівняльну таблицю. Даний вид стягнення застосовується
виноситься рішення поліцейським на місці розгляду адміністративної справи, тобто на місці зупинки транспортного засобу переважно в такому випадку. Крім того, варто зазначити за збільшення штрафних санкцій за керування без ременя безпеки, тобто не користуючи засобами пасивної безпеки, якщо транспортний засіб не обладнаний, або без шолома, скажімо так. Якщо раніше це було 51 гривня, на сьогоднішній день вже 510 гривень. Дане, скажімо так, вид стягнення, на мою, якби, і на нашу думку, спрямований до того, аби зберегти людське життя, тому що якраз такі ці ремені... А скажіть, будь ласка, от і пане Ігоре, скажіть, будь ласка, відповідальність за керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння, якщо є потерпілі, якщо є, не дай Бог, летальні наслідки, також посилено? Так, звичайно, воно в рамках адміністративного законодавства, там на сьогоднішній день буде штраф від 17200 плюс позбавлення права керування до одного року. А вже є такі випадки після 17 березня, от уже за два тижні, де ми можемо говорити про те, що вже таки попалися порушники? Такі водії є, які скоювали дорожньо-транспортну пригоду, перебуваючи в нетверезому стані. Відповідно. Можете назвати статистику? Ну, на сьогоднішній день близько 3 пригод, де водії перебували в нетверезому стані, скоювали дорожньо-транспортну пригоду без потерпілих. На них складаються які акти? Так, відносно на них складалися адміністративний протокол за частиною першої статті 130, стаття 124, і відповідно, якщо не було там, до прикладу, посвідчення водія, то за частиною першої статті 126. Вони вже розглянуті судами? Ні, вони ще знаходяться на розгляді в суді. І їх очікує в рази більший штраф? Так, звичайно. Якщо раніше за дорожню транспортну пригоду було штраф 340 гривень, то на сьогоднішній день вже 850 плюс позбавлення, можливе позбавлення права керування транспортним засобом від 6 місяців до року. А щодо пішоходів? Змінилися? Також посилено відповідальність? Звісно. Відповідальність пішоходів також змінилася. На сьогоднішній день складає 255 гривень на пішохода. І з 17 числа у нас є таких вже 44 випадки, коли пішоходи були притягнуті до адміністративної відповідальності. Це за цих два тижні? Так, да. Ну, раніше важко. Я так розумію, що раніше була складність, так? Встановити особу пішоходів, вони не завжди з собою носили документи, а так. Зараз карантин передбачає так. Обов'язково абсолютно мати правильно документи, які посвідчують особу. Звісно, так. І враховуючи такі обставини, от ми бачимо, що за два тижні вже є 44 особи, які притягнуті до відповідальності. В тому числі це також змушує їх бути більш обережнішими, виходити на проїжджу частину і слідкувати за дотримуватись правил дорожнього руху. Тому що пішохід також є учасником дорожнього руху і зобов'язаний дотримуватись правил дорожнього руху. А за перевищення швидкості? Так, також підняли покарання за перевищення швидкості. Якщо, до прикладу, перевищення швидкості більше як на 50 кілометрів за годину, то на сьогоднішній день там штраф від 1700 гривень. От, і плюс підняли так же само покарання за залишення місця дорожньо-транспортних пригод. Тобто ми говорили перед цим за ДТП, де водії залишали місце пригоди. Також на сьогоднішній день, раніше був штраф 170 гривень, на сьогоднішній день вже став він 3400 за залишення місця. За те, що залишив так місце ДТП, було 170 гривень? Так, раніше було 170 гривень штраф. Якщо взяти саму статистику з початку року, то тільки в місті Хмельницькому близько 120 дорожньо-транспортних пригод скоєно, де водії залишили місце пригоди. Ну, чесно, вражають мене ці цифри. Так. А з приводу перевищення швидкості, як фіксується? От ми знаємо, недавно і в місті Хмельницькому є, визначили місце, де стоїть трукан, так? Де стоять так патрульні струк. Де це, де саме? Ну, ці місця є в загальному доступі, можна їх відслідкувати на сайті управління патрульної поліції. Но згідно правил дорожнього руху, водій в населених пунктах має рухати зі швидкістю 50 км на годину. Тобто, якщо водій буде рухатися з швидкістю більше як 50 км на годину, відповідно, за це вже є адміністративна відповідальність. Якщо йому буде рухатись перевищувати швидкість до 20 км, за це буде попередження, передбачена відповідальність статтею 125. Якщо він буде рухатись зі швидкістю більше як 20 км на годину перевищення, то відповідно буде за частиною першої статті 122 нести відповідальність. Ці місця такі найбільш скупчення дорожньо-транспортних пригод. Це вулиця Західна Окружна, вулиця Кам'янецька, якщо ми беремо місто Хмельницьке, Вінницьке шосе, в'їзд місто Хмельницьке зі сторони Вінниці, і Старокостянтинівське шосе, в'їзд з міста Старокостянтинів.
Тобто є таких скільки точок? Ну, по місту Хмельницькому їх є близько 4-5. Тільки по місту Хмельницькому? Так, тільки по місту Хмельницькому. Як працівникам поліції стало легше працювати, коли посилили відповідальність? Ну, працювати так же само. Питання стоїть в тому, що ми сподіваємося на більш дисциплінованість водіїв в плані дотримання правил дорожнього руху, оскільки вони будуть нести більш суттєве покарання. Відповідно, ми думаємо, що за рахунок цього буде водій задумуватися, що йому потрібно залишати місце пригоди. Тобто, це як одна з підстав? Одна із підстав – стимул водіїв дотримуватись правил дорожнього руху. У нас немає цілі карати. Тобто, якщо, до прикладу, раніше водій, здаючи там заднім ходом, пошкодив іншому автомобілі номерний знак, і сума збитку була 340 гривень, він собі поїхав з місця, заплатив 170 гривень штраф за те, що він залишив місце, і закінчилося на тому. А таке покарання, як попередження, воно зараз існує чи ні, його немає? Зараз вже його немає. Тобто одразу вже штраф? Так, звичайно. Ну, і мені як водієві це теж дуже цікаво. Ну, я намагаюся бути, дотримуватися правил дорожнього руху, тому в мене питання є до всіх. Як ви гадаєте, на вашу професійну думку і думку от як громадянина, що змінять, що дадуть ці от зміни, це посилення відповідальності? От, пані Наталі. Мені здається, люди почнуть нарешті задумуватися, коли воно буде бити по кишені. Тобто, в першу чергу це карається? На жаль, нас інакше не можна. Якщо попереджають, ну, сьогодні попередили, а ось і завтра попередять, ну, а може потім ще пронесе. А ось так, коли вже будуть такі значні суми, я думаю, люди вже почнуть задумуватися і бути більш уважними в дотриманні правил дорожнього руху. Сподіваємось, що так і буде. Будь ласка, пане. Розуміння кожної особи про те, що йому доведеться розлучитися, скажімо так, з достатньо великою сумою грошових коштів за порушення елементарних правил дорожнього руху, які він би міг би того не робити. Я сподіваюсь на те, що все ж таки, скажімо, збільшить рівень дисциплінованості водіїв. Так само, як такої думки і ваш колега Олександр, так, що це просто дисциплінує. Збільшить рівень дисциплінованості водіїв і заставить їх, скажімо так, більш детальніше і ретельніше тримати правила дорожнього руху. Дякую. Будь ласка, ваша думка ще. Пару слів. В принципі, я думаю, що в даному випадку перше, що потрібно би зробити, і щоб наступили результати, про які говорила пані Наталя, і щоб змінити свідомість людей, це щоб державою було забезпечено невідворотність покарання. Тобто своєчасність, адекватність і невідворотність. Тобто, якщо людина буде чітко розуміти і знати, що за певне порушення і чітко, і безпринципно до неї буде застосовано. Безпринципно, це ще питання також і до працівників прокуратури, ДБР. Прокуратура тих, хто... в адміністративних в даних матеріалах. Ми говоримо також і про кримінальні. Правильно, ну, рішення все-таки приймає не прокуратура, тобто ми ніби в кримінальному провадженні орієнтуємо суд на призначення того чи іншого покарання. Рішення все одно приймає суд. В адмінматеріалах так само ж. Представники патрульної поліції представляють ніби сторону там свою, ну, держави, так, в даному випадку. А от якщо буде забезпечено дійсно невідворотність покарання, ну, змінить свідомість, як на мене, змінить свідомість людей, громадян, пішоходів, водіїв, які будуть розуміти, що от, ну, не вдасться там при за певних обставин там, ну, уникнути відповідальності, відбутися якимись легким попередженням. Там і так далі. Так. Пані Надія, вас як жінку, от не вразили ці факти, про які ми розповідали, так? Так. Ну, власне, так само вважаю, що збільшить дисциплінованість, але чомусь не тільки водіїв, але ж і збільшилися штрафи. І стосовно пішоходів, це важливо, тому що більшість пішоходів розуміють, що вони взагалі не несуть ніякої відповідальності, про це не знають, що вони несуть відповідальність. Так само збільшились штрафи стосовно водіїв велосипедів, це так само важливо. Тому дисциплінує не тільки водіїв, але й дисциплінує інших учасників процесу. Звичайно, погоджуюсь. Дякую. Ваша думка, пане Олександре? Я теж згоден з колегами, особливо щодо невідворотності покарання. Це основний стимул всіх учасників дорожнього руху суворо дотримуватись правил дорожнього руху, особливо ті випадки, про які ми говоримо, і про стан алкогольного сп'яніння, і залишення місця події. Якщо особа, потенційний правопорушник, знатиме, що ні в якому випадку, ні при яких зв'язках, ні при чиї допомозі вона не уникне кримінального покарання, суворо кримінального покарання, яке не буде пов'язане з звільненням від відбування покарання так званої умовно,
тоді набагато менше буде цих злочинів. Дякую. Не дарма я звертала вашу увагу на клітку і на кайданки. Я вам дуже дякую за участь у нашій програмі. А вам, шановні друзі, я сподіваюся, ця програма була корисною. І ми зустрінемося з вами традиційно у четвер о 19:00 на телеканалі TV7+. У програмі Агенції незалежних журналістських розслідувань «Клітка» і будемо говорити і показувати вам те, про що не говорять і не показують інші. Дякую, побачимось.